Світовий банк схвалив концепцію партнерства з Україною на 5 років. Відповідний документ підписали у Вашингтоні. Основними напрямками співпраці стануть реформа охорони здоров'я і земельна реформа, а також поліпшення інфраструктури і антикорупційна діяльність. Крім того, фінансисти планують допомогти громадянам, постраждалим від конфлікту на сході країни. Розмір грошової підтримки залежатиме від реалізації запланованих реформ.